Армійська реформа в Україні. Україна проводить велику армійську реформу просто під час війни з Росією. Реформування почалося ще в 2014-му, а зараз відбувається новий великий етап цього процесу. Адже українська армія змушена змінюватись і підлаштовуватись під реалії повномасштабної війни. Для тих, хто не розбирається у військовій справі, все це звучить не зовсім зрозуміло, і від цього стає трохи тривожно. Чи на часі впроваджувати зміни прямо під час війни? Бо реформи – це ніщо інше, як зміни, і завжди потрібен час, щоб до цих змін адаптуватися. У таких ситуаціях ніколи все не виходить одразу так, як заплановано. Щось доводиться відкидати вже на шляху, а хтось ще й буде відчайдушно критикувати нові рішення. Але коли, як не зараз, тим більше, що про проблеми в армії говорять багато, і це визнають самі військові. Щоб дізнатись, що саме відбувається з армійською реформою, навіщо вона взагалі потрібна і з чого складатиметься, ми зібрали усі важливі моменти у нашому відео. Пояснюємо, чому Україні критично потрібна армійська реформа. Як ми вже сказали, реформи – це зміни. Зміни потрібні, щоб система могла ефективніше долати виклики. Але ж українське військо вже 4-й рік протистоїть ворогу, який набагато переважає його у чисельності особового складу і кількості зброї. То якщо все працює, може краще нічого не рухати, щоб не зіпсувати? Справа у тому, що деякі тимчасові рішення, які непогано спрацювали у 2022-му, на початку повномасштабного вторгнення, вже не допомагають і потрібно шукати нові. І вони повинні бути системні і постійні. Плюс українська армія збільшилась і видозмінюється відповідно до нових викликів. Наприклад, з'явився такий новий рід військ, як сили безпілотних систем і нові проєкти, пов'язані з дронами. Плюс бюрократія сильно уповільнює багато процесів в армії, тож до викликів додається цифровізація. Усе це повинно бути систематизовано і налагоджено, щоб військові могли і далі ефективно працювати. Повномасштабне вторгнення Росії змусило Україну все робити буквально на ходу. Можна не розуміти деталей того, як саме все це відбувалося, але точно ясно одне. Потрібно було набрати багато людей, якісно їх підготувати, ефективно розподілити між підрозділами, забезпечити всім необхідним, налагодити комунікацію, координацію. Плюс налаштувати все так, щоб як у злагодженому механізмі кожен точно знав свою задачу і відповідальність. І нічого не треба було видумувати наново, бо діяти потрібно було швидко. Збільшення армії відбувалось через доукомплектування штату наявних підрозділів, насамперед бригад, створення нових бригад, формування позасистемних підрозділів на зразок добровольчих формувань територіальної громади, ДФТГ, тероборони зразка 2022-го. Чим більше людей, тим більше складнощів у тому, щоб між всіма складовими системи відбувалась ефективна комунікація та координація. Наслідки їхньої відсутності або поганої організації можуть бути фатальними. Найбільш зрозумілий приклад – дружній вогонь. Один з найвідоміших випадків – це бій в Києві 26 лютого 2022-го, що відбувався в районі Берестейської. Його поспіхом оголосили знищенням російської ДРГ. Такі проблеми мали місце як на початку російсько-української війни в 2014-му, так і вже під час повномасштабного вторгнення. Наступне питання – якість підготовки особового складу. Виявилось, що наявні навчальні центри не здатні впоратись з тією кількістю осіб, які поповнюють лави Збройних сил. Тому базову загальновійськову підготовку вимушено скоротили до 30 днів, мінімальний дозволений поточним законодавством термін. У 2024-му цей термін збільшили до 45 днів, а у 2025-му знову повернулись до 30 днів. Але лише для окремих категорій – тих, хто за станом здоров'я визнаний придатним для служби в тилових частинах, ТЦК, підрозділах забезпечення тощо. Отже, навчальним центрам і зараз складно працювати в поточному режимі, а ще деякі з них працюють за старими підходами, а це може означати неефективність навчального процесу. Простіше кажучи, рядовий склад виходить з навчальних центрів без належної підготовки, і через це може занапастити і себе, і свій підрозділ. Під час доукомплектування та формування нових бригад також постала проблема браку якісно підготовлених та досвідчених сержантів та офіцерів.
Особливо гостро це проявилося в нових бригадах. Вони комплектувалися офіцерами з числа відставників, які могли не мати релевантного досвіду сучасної війни, не мати знань щодо сучасних технологій і отримати високе звання ще у мирний час за вислугу років. Офіцерів запасу, випускників військових кафедр, молодших лейтенантів без досвіду служби в армії взагалі, поліцейських, податківців, прокурорів зі спецзваннями. Їм присвоювали військові звання для призначення на посади в Збройних силах, але специфіка їхньої попередньої служби суттєво відрізнялася від армійської, тим більше в умовах війни. Але ж людей потрібно було не тільки набрати і навчити, а ще й забезпечити. І мова тут вже не про особисте спорядження, а глобальніше – про зброю. У 2022-му особливо гостро нестача озброєння проявилася в підрозділах територіальної оборони. Підрозділи без артилерії і майже без бронетехніки застосовувались як піхота на рівні з сухопутними військами. Але все ж таки у бригад сухопутних військ, навіть без статусу механізованих чи штурмових, було краще з бронетехнікою і артилерією. У їхньому складі міг бути артилерійський дивізіон чи танковий батальйон. У тероборони ж цього не було. Люди в армії потрібні і зараз, а мобілізація перетворилася з процесу комплектування на соціальну та політичну проблему. У роботі територіальних центрів комплектування є недоліки, які стосуються ведення обліку, оповіщення, роботи з військовозобов'язаними. І також існують проблеми в роботі з мотивацією, інформаційним висвітленням. Усе це додатково ускладнює російська пропаганда, яка створює в Україні цілі мережі з протидії мобілізації. З 2024-го Міноборони почало відкривати центри рекрутингу в регіонах. Це забезпечує залучення мотивованих та кваліфікованих фахівців до сил оборони. Рекрутинг ефективно працює у популярних ефективних підрозділах, таких як Азов, Хартія, 3-я штурмова. Але в умовах повномасштабної війни це все одно не може повністю замінити систему мобілізації. Наявні проблеми, звісно, намагалися вирішувати в процесі, і іноді це мало успіх. Для покращення забезпечення, комплектування, навчання підрозділів у конкретній зоні відповідальності створили штаби оперативного командування. Волонтерська допомога швидко перетворилась на повноцінну паралельну систему забезпечення сил безпеки та оборони. Великі фонди тепер співпрацюють з військовими відомствами і можуть системно координувати роботу з потребами підопічного підрозділу. Самі ж підрозділи також можуть де-факто займатися краудфандингом і системно працювати над залученням додаткових ресурсів. За час повномасштабної війни суттєво зросла роль безпілотних технологій, зокрема безпілотної авіації. І під це також треба підлаштовуватись. Адже зараз сучасний підрозділ без аеророзвідки і ударних дронів різних типів, які доповнюють і частково замінюють артилерію, фактично не є боєздатним. З 2022-го чимало пілотів-безпілотників працювали в підрозділах, попри те, що не були передбачені штаткою, але були дуже потрібні. А навчання вони проходили в громадських організаціях, і так часто триває й досі. Почалось переформатування бригад, а саме створення в їхньому складі нових необхідних підрозділів – артилерійських, бронетанкових, аеророзвідки, безпілотних систем. Безпілотні системи взагалі стали окремим родом військ. Але епізодичні зміни по ходу справи не підходять для довгої дистанції. Тимчасові рішення часто спрацьовують якраз тому, що вони тимчасові. Але Україні потрібен комплексний підхід з урахуванням сучасних реалій, в яких їй доводиться воювати з Росією. А отже, потрібна реформа. З чого складається армійська реформа? Перехід на корпуси. Одним з ключових елементів реформи є перехід на корпусну систему. Про його початок в лютому 2025-го повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Президент Зеленський згадав про це у відеозверненні від 3 лютого. Був затверджений відповідний план щодо переходу на нову організаційну структуру Збройних сил України та створення корпусів. Зберігаємо увагу до цього, до виконання. Корпусна
систему потрібна. Ми обговорили сьогодні підходи до призначення командирів корпусів. Це мають бути найбільш підготовлені, найбільш перспективні офіцери з бойовим досвідом і сучасним мисленням. Чинні військовослужбовці, ветерани, військові експерти, народні депутати почали публічно обговорювати можливість таких змін ще приблизно всередині 2024-го. Про підготовку відповідного рішення та нормативної бази було відомо вже восени 2024-го. Тож непублічне обговорення почалось ще раніше. Активно за перехід до системи корпусів виступали Богдан Кротевич, Денис Прокопенко, Андрій Білецький та інші медійні військові. Давайте трішки відступимо від теми і зорієнтуємося у тому, як зараз виглядає уся ієрархія підрозділів Сил оборони України. Мова і про Збройні сили, і про Національну гвардію, і про Державну прикордонну службу. Найменший підрозділ – це відділення. Далі йде взвод, потім рота або артилерійська батарея, потім батальйон або артилерійський дивізіон. Далі полк і найбільший підрозділ – бригада. Також піхотні стрілецькі бригади є в складі Національної поліції. А у складі Головного управління розвідки Міноборони та Служби безпеки України є свої спецпідрозділи та загони. І їхня чисельність може відповідати батальйону чи полку. Тепер, коли більш-менш зрозуміло, як все влаштовано, перехід на корпусну систему можна коротко пояснити тим, що Україна планує воювати більшими військовими з'єднаннями. І вони будуть побудовані навколо найсильніших бригад і командирів. Але ж в Україні без реформи вже були корпуси, чи не так? Про це точно говорили в новинах. Це правда. Станом на 2022-2024 роки в Україні вже були 30-й корпус морської піхоти, 7-й корпус десантно-штурмових військ, 9-й і 10-й армійські корпуси сухопутних військ, 11-й армійський корпус. Корпус резерву, який у 2022-му пройшов розгортання до штату військового часу. Тобто швидко збільшився до рівня повноцінного боєздатного підрозділу. У складі 9-го і 10-го корпусів було по 3-4 бригади. Тобто більшість бригад залишались поза корпусами. Тож можемо говорити, що попри існування корпусів у перші роки повномасштабного вторгнення, найбільшим бойовим з'єднанням в українській армії залишалася бригада. У кожному підрозділі є своє командування, але якщо на напрямку знаходиться кілька бригад, як тоді відбувається управління військами? Ми вже казали про штаби оперативного командування. Ці органи управління створюються за територіальним принципом і відповідають за забезпечення, комплектування, навчання бригад та інших підрозділів, що дислокуються в окремій зоні відповідальності. Зараз в Україні 4 оперативних командування – Північ, Південь, Захід, Схід. У зоні відповідальності кожного по 5-8 областей. Але хто займається безпосередньо застосуванням підрозділів у бою? Ви точно чули про такі абревіатури, як ОТУ – оперативно-тактичні угрупування військ, і ОСУВ – оперативно-стратегічні угрупування військ. Це тимчасові утворення, потрібні для бойового застосування підрозділів на конкретній ділянці фронту. Їхні штаби розробляють операції на своєму рівні. Вони формуються під потреби фронту залежно від бойової обстановки і підпорядковуються Генеральному штабу. ОТУ – це командні структури вищого від бригади рівня. Вони підпорядковані ОСУВ. Зараз є найбільше ОСУВ – Хортиця, яке включає в себе ОТУ Харків, Старобільськ, Луганськ, Донецьк, а також ОСУВ Таврія, в склад якого входять ОТУ Херсон, ОТУ Запоріжжя. Ці структури отримують на свою адресу багато критики, адже офіцери, яких відряджають туди для командування, за час ротації не встигають або просто не зацікавлені в тому, щоб як слід розібратись, які саме підрозділи перебувають у їхньому підпорядкуванні. Тим більше, що склад і перелік цих підрозділів міг постійно змінюватись. І, наприклад, батальйони однієї бригади могли перебувати у розпорядженні різних оперативно-тактичних угрупувань військ. Тобто, через тимчасовість всієї системи і відповідальних осіб було складно очікувати на результати. Додаткові проблеми виникали через придані підрозділи. Це коли бригаду посилюють батальйоном чи навіть ротою з іншої бригади. Підрозділи не проходили спільне бойове злагодження, через що страждала координація і, як наслідок, виконання бойових задач. А командири, в свою чергу, не завжди могли бути в курсі реального рівня боєздатності чи морально-психологічного стану особового складу приданих підрозділів.
Головна ідея переходу на корпусну систему полягає у тому, щоб на постійній основі об'єднати бригади Збройних сил чи Нацгвардії в корпуси. Таким чином, штаби цих корпусів будуть повністю володіти ситуацією у підпорядкованих підрозділах. Корпус включатиме в середньому 5 бригад. Планується, що чисельність корпусу перевищуватиме 30 тисяч осіб. Плюс артилерійські, зенітно-ракетні, інженерні, розвідувальні підрозділи, підрозділи безпілотних систем, забезпечення зв'язку, навчальні підрозділи тощо. Така усталена організація позитивно вплине на рівень координації, бойового злагодження, загальну ефективність підрозділів та рівень підготовки особового складу. Останнє за рахунок власних навчальних підрозділів. Такі відомі бригади, як Азов, 3-я штурмова, Хартія вже мають свої навчальні підрозділи, які посилюють підготовку новобранців після проходження БЗВП у навчальних центрах, а також готують вузьких спеціалістів під власні потреби. Вже відомо про створення таких корпусів. Перший корпус Нацгвардії Азов, командир Денис Редіс Прокопенко на базі 12-ї бригади Азов. Другий корпус Нацгвардії Хартія, командир Ігор Корнедо-Боленський, на базі 13-ї бригади Хартія. Третій армійський корпус сухопутних військ Збройних сил України, командир Андрій Білецький, на базі 3-ї штурмової бригади. 7-й корпус десантно-штурмових військ вже розділили на 2 – 7-й і 8-й. До їх складу входять всі десантно-штурмові бригади Збройних сил. Плюс залишаються старі корпуси сухопутних військ – 9-й, 10-й, 11-й, а також 30-й корпус морської піхоти ЗСУ. Корпусна система не нова сама собою. В європейських арміях корпуси з'явилися ще на початку 19 століття. Уперше їх запровадив Наполеон у французькій армії. До початку 20 століття усі провідні європейські держави також запровадили подібні структури у себе. У Першій світовій усі воюючі армії – німецька, англійська, французька, російська, австрійська, османська та інші – складалися з корпусів. Ті корпуси складалися з дивізій від 2 до 4 дивізій на корпус. Дивізія, в свою чергу, містила 2-3 бригади. Україна отримала у спадок від СРСР 3 військові округи, які складалися з загальновійськових і танкових армій. Це було близько 1 мільйона осіб. Поступово структуру спростили, а армії скоротили до корпусів. У 1990-х було 4 корпуси Збройних сил. Протягом 2000-х корпуси переформатували в оперативні командування або розформували. Так само розформували дивізії, і до 2013-го найбільшим з'єднанням залишалися бригади. Якщо пояснювати коротко, скорочення армії передбачає спрощення її структури. І навпаки, більша армія потребує більш складної структури. Наразі Сили оборони України знову збільшились, і можна сказати, що вони переросли бригадну структуру. Росіяни не відмовлялися від дивізійно-корпусно-армійської структури, адже хоч їхня армія і скорочувалась після розпаду Радянського Союзу, але все одно залишалася достатньо великою для такої системи. Великі сучасні армії на зразок армії США також мають структуру корпус, дивізія, бригада. Такий підхід залишається без особливих змін з часів Другої світової і доводить свою ефективність. Звісно, як і у будь-якій історії запровадження змін, існують певні проблеми і перешкоди. Адже створити корпус не означає просто об'єднати бригади. І, відповідно, штаб корпусу – це штаби бригад, зібрані разом. Усе це потребує залучення додаткового ресурсу, насамперед кадрового. Потрібні офіцери, які зможуть якісно налагодити роботу, організувати ефективну взаємодію бригад та інших підрозділів на рівні корпусу. І офіцерів до нових штабів доведеться забирати насамперед зі штабів бригад, які за час війни виростили якісних командирів та управлінців. Хоча корпуси в ЗСУ створили до 2025-го, їх застосовували так само, як і бригади. Вони підпорядковувались ОТУ і ОСУВ. Для переходу від поточної структури до корпусної потрібен дуже якісний менеджмент, таймінг, організація процесів. В ідеалі кожен корпус має отримати свою зону відповідальності на фронті, за яку буде відповідати його командування. Це вимагатиме перетасування підрозділів, задіяних у бойових діях зараз, масштабних ротацій. Це складно з організаційної, логістичної точки зору і доволі ризиковано в умовах активних бойових дій.
Тут, знову ж таки, потрібна дуже якісна і продумана організація всіх процесів. Можливо, десь доведеться діяти повільніше, що ускладнюватиме ситуацію на окремих ділянках і загалом весь процес переходу на нову структуру. З переходом до корпусів не зникне і кадрова проблема, адже бригади вже мають некомплект або брак особового складу, насамперед рядового і сержантського. Плюс посилиться проблема браку підготовлених офіцерів. У 2025-му набір до військових закладів вищої освіти збільшили на 20%. А порівняно з 2022 роком на всі 100%. Але підготовка офіцера займає 5 років. Щоб вирішити цю проблему, також є офіцерські курси для солдатів-сержантів з вищою освітою. Вони організовуються при військових закладах вищої освіти. Звісно, це все не означає, що треба зупинитись і нічого не робити. Тим більше, що українці добре знають, що яким би неможливим не здавався виклик, треба шукати правильний підхід. Хай навіть це не вийде з першого разу. Ніхто не вірив, що українське військо зупинить росіян, але це сталося. Тепер потрібно зміцнити всі ланки української армії і переходити від тимчасових рішень до постійних. Безпілотні ініціативи. Ще один важливий елемент армійської реформи – безпілотні ініціативи. У 2022-2023 роках стало очевидно, що дрони відіграють ключову роль у знищенні техніки та живої сили ворога. Але виробництво і координація дронів спирались переважно на волонтерів та ентузіастів. Тому у 2023-му Генштаб ЗСУ та Міністерство оборони почали планувати створення окремої структури, яка б централізовано керувала розвитком і використанням безпілотників. Так, у лютому 2024-го в Україні офіційно оголосили про створення сил безпілотних систем, як окремого роду військ. Нові сили мають проводити самостійні операції та розвивати безпілотну компоненту, а також посилювати і підтримувати наявні підрозділи безпілотних літальних апаратів БПЛА, розвідувально-ударних безпілотних авіаційних комплексів РУБАК у складі інших видів і родів військ. Зокрема, робити це через власну систему підготовки та підвищення кваліфікації пілотів. Важливо зазначити, що безпілотні системи – це не лише безпілотні літальні апарати. Є ще наземні дрони та морські, надводні і підводні. Найвідоміші українські морські дрони «Магура» і «Сі-Бейбі». З допомогою «Магури» українці потопили десантний корабель «Цезарь Куніков», ракетний катер «Івановець», декілька десантних катерів у Чорному морі. Дрон «Сі-Бейбі» у 2023-му атакував Керченський міст, десантний корабель «Оленогорський горняк», інші наземні та морські цілі у Чорному морі та на Кримському півострові. Морські дрони дуже сильно похитнули міф про непереможність Чорноморського флоту Росії. І сподіваємось, що з часом знищать його повністю. У Збройних сил і Нацгвардії також є підрозділи наземних роботизованих систем, які можуть виконувати функції мінування, розвідки, евакуації поранених, ведення вогню тощо. Розширена програма «Армія дронів» стала мостом між фронтом і виробниками техніки. Державна підтримка дала змогу налагодити масове виробництво FPV-дронів в Україні. Таке широке застосування дронів на полі бою, їхнє виробництво і постійне удосконалення роботи з ними створює перспективи для розвитку безпілотних технологій в українському Мілтек. Це цілком може перетворитися на повноцінну екосистему із залученням приватної та державної ініціатив, створення та розвитку нової галузі українського військового експорту. У 2025-му планують створити власні навчальні центри для пілотів-безпілотників, розгорнути спеціалізовані бригади дронів у складі нових армійських корпусів, інтегрувати в роботу безпілотних систем, забезпечити військових вітчизняними ударними дронами великої дальності. Підготовка особового складу. Сержанти. Армійська реформа також спрямована на те, щоб покращити аспект підготовки особового складу, зокрема сержантів. Роль сержанта дуже значна у війську. Це перша ланка командування, яка забезпечує безпосереднє виконання задач та зв'язок між особовим складом та штабом. Сержанти не просто передають накази від офіцера до особового складу. Вони повинні самостійно здійснювати тактичне керівництво, тобто залежно від ситуації ухвалювати рішення про те, як саме виконувати поставлену задачу на землі.
Від сержантів часто залежить морально-психологічний стан особового складу, а також дисципліна у підрозділі. Він повинен слідкувати за боєготовністю підлеглих, бути інструктором для здобуття нових навичок. Фактично, сержант – це командир, з яким рядовий перебуває у постійному контакті. Кадровий резерв для сержантського складу – це рядові, які мають високі лідерські якості, належний рівень підготовки і мотивації. В ідеалі, рядовий, який має амбіції і якості, щоб стати сержантом, може проявити цю ініціативу. Або ж командир на свій розсуд може спрямувати перспективного рядового у сержанти. Зараз війську потрібно багато сержантів. Йдеться про тисячі осіб з огляду на те, як збільшується кількість підрозділів Сил оборони в умовах війни. Наразі підготовка сержантів відбувається в навчальних батальйонах сержантського складу. Це такий собі аналог навчального центру з базовою загальновійськовою підготовкою для рядового складу, але з оптимізованою для сержантів програмою. Такі батальйони є у сухопутних військах, ДШВ та морській піхоті. Сержантів також готують на базі навчальних центрів, зокрема 150-го і 151-го центрів Сил тероборони. У військових закладах вищої освіти теж є курси для сержантів. Наприклад, сержантські курси в Національному університеті оборони України. Сержантів для Азова і 3-ї штурмової бригади готує військова школа імені Євгена Коновальця. Азов просував ідею створення школи з актуальною системою підготовки сержантів з урахуванням їхньої ролі в підрозділі ще з 2015-го. Цифровізація. Щоб бути ефективними на полі бою, армії потрібні підготовлені люди, сучасна зброя, добре організовані системи забезпечення, налагоджена взаємодія, а також сучасний підхід до управління, координації та обміну даними. Багато процесів можуть і мають бути цифровізовані, адже так можна зменшити помилки та краще захищати життя військових. У перші місяці повномасштабної війни українські військові часто стикалися з тим, що зв'язок був нестабільним, дані про ворога не синхронізовані, а ухвалення рішень відбувається повільно. У відповідь на ці виклики частиною масштабної військової реформи стала цифровізація управління армією. Серед важливих кроків у цьому напрямку створення Дельта – цифрової системи управління боєм, яка дозволяє в режимі реального часу бачити ситуацію на фронті, а саме де перебуває ворог, де знаходяться свої підрозділи, яка саме техніка задіяна. Тобто така собі інтерактивна мапа, яка заповнюється на основі свіжих розвідданих з різних джерел, зокрема від аеророзвідки і супутникових знімків. Поступова відмова Збройних сил від паперової тяганини на користь електронного документообігу. Звіти, рапорти, накази – усе має бути в цифровому вигляді. Наприклад, застосунок «Армія Плюс» має опції подання електронних рапортів на відпустку, ВЛК, матеріальну допомогу та інші. Проєкт «Армія дронів», про який ми вже згадували, також є частиною цифровізації. Дрони працюють не хаотично, а підключені до спеціальних цифрових систем. Можна чітко планувати, хто і куди запускає дрони, коли саме, які цілі вони спостерігають або атакують. Далі дрони передають відео та інші розвіддані в електронному вигляді. І все це одразу бачать командири й інші підрозділи через такі системи, як Дельта. Міноборони вже запустило електронний реєстр військовозобов'язаних. Цифровий реєстр «Оберіг» є інструментом військового обліку громадян. Завдяки ньому вдасться зменшити кількість помилок внаслідок людського фактору і заощадити ресурси держави та людини. До того ж, кожен крок щодо зміни даних відслідковується та підтверджується електронним підписом, що запобігає корупційній складовій. У вересні 2024-го в Україні державний оператор тилу презентував новий продукт – DotChain. Ця IT-система управління тиловими системами ЗСУ оцифровує процеси від заявок на продукти до обробки накладних і тим самим зменшує терміни поставок учетверо. У подальшому планується повне перетворення армійського управління на цифрові системи, розширення застосування штучного інтелекту для аналізу ситуації на фронті, запуск персональних електронних кабінетів для військових, а також забезпечення захищеного зв'язку та хмарної інфраструктури в кожному армійському корпусі. J-структура.
Ми багато говоримо про те, що українська армія прагне бути сучасною. Часто, як мірило цієї сучасності, використовується вираз «за стандартами НАТО». І це не просто красиві слова. Національна гвардія України робить ще один крок до модернізації і переходить на нову штабну структуру за зразком країн НАТО. J-структура, яка впроваджується в НГУ, це система управління, яка чітко розподіляє повноваження між різними секціями штабу – персонал, розвідка, операції, логістика, планування, зв'язок та інші. За допомогою цих нововведень вийде оптимізувати керування, прискорити прийняття рішень та забезпечити сумісність українських сил з міжнародними партнерами під час спільних операцій. Перехід на J-структуру робить управління Нацгвардією більш гнучким та ефективним, особливо в умовах повномасштабної війни. Командири на місцях матимуть більше повноважень, а бюрократичне навантаження, навпаки, зменшиться. Збройні сили України почали перехід на J-структуру ще в 2020-му. Ці зміни були перевірені під час стратегічних командно-штабних навчань «Спільні зусилля-2020», де оцінювалася якість переходу на нову структуру та її результати. Висновок. Армійська реформа в Україні – це глибокі й системні зміни, що охоплюють майже всі сфери військового управління. Вона триває в умовах війни, але вже дає результати. Українська армія стає більш технологічною, керованою та гнучкою. Але все ще в процесі, і ситуація розвивається по-різному в кожній окремій сфері. Наприклад, програмні продукти Міністерства оборони запроваджені і оптимізуються вже по ходу. Система «Дельта» застосовується, але поки ще не в усіх підрозділах. Оператори навчаються, і поступове впровадження відбувається ще з 2022-го, тобто до офіційного запуску проєкту за розпорядженням Кабміну у 2023-му. Перехід на корпуси триває вже близько 5 місяців, але жоден ще де-факто не сформовано. Жоден командир корпусу не приступив до обов'язків. Хтось, як і раніше, командує своїми бригадами, хтось передає командування наступнику. За оптимістичним сценарієм на корпуси треба десь півроку. Тобто можна очікувати, що влітку 2025-го перші корпуси вже почнуть працювати. Але дуже ймовірно, що це займе більше часу. Багато хто скаже, що починати реформування треба було ще раніше, і він матиме рацію. Але все ж таки те, що Україна спромоглась невеликі зміни в армії під час війни, вартує поваги. Адже ці зміни підкріплені реальним бойовим досвідом, яким українці можуть поділитись з іншими арміями. У будь-якому разі, армійська реформа – це не просто адаптація до нових умов, а повноцінний перехід до сучасного війська, яке зможе не лише вистояти, а й перемогти у війні та забезпечити безпеку країни у довгостроковій перспективі.